Відсутність необхідного законодавства є головною причиною важкої ситуації в районах видобутку бурштину. Багато хто в правоохоронних органах і навіть в центральних правоохоронних органах в неофіційній такій розмові відповідають, як казав один відомий політик, немає людини, немає проблеми, немає закону, немає його порушення. А на сьогоднішній день є правовий вакуум, бо непромисловий, підкреслюю, непромисловий видобуток бурштину в Україні не регламентований ніякими законами. Тому там, де є правовий вакуум, там контроль над питанням беруть бандити і корумповані чиновники. Прийняття законопроекту про видобування та реалізацію бурштину дасть змогу видобувачам каменю почувати себе соціально захищеними. До того ж, це збільшить надходження у місцеві бюджети. Ми створюємо новий кластер, ми створюємо новий бізнес, який до цього не існував. Це старательські артелі. Тобто за рахунок цих людей, які сьогодні є копачами, які сьогодні не визнані, які сьогодні ніде не працюють, які сьогодні не мають там завтрашнього дня. Тому сьогодні для нас дуже важливо, щоб люди були на роботі влаштовані, працевлаштовані, щоб у них була можливість дійсно отримати пенсії, і це іменно створить старательські артелі. Сьогоднішній день цей процес іде. Якщо ми його не врегулюємо, він сам по собі, він нікуди не дінеться, в будь-якому випадку він буде йти далі. Але головне, щоб цей процес почав легалізовуватись. Відвідав круглий стіл у Рівному й голова Житомирської обласної ради Віталій Француз. За його словами, ініціатива депутатів щодо законодавчого врегулювання є слушною, оскільки, за його переконанням, вирішити проблему незаконного видобутку бурштину виключно за рахунок правоохоронних органів нереально. Сьогодні там 26 працівників в тому самому Олевському райвідділі. І з тими територіями, і площами, а в основному це ліс, значить, навіть якщо їх там буде і 100 чоловік, то вони не справляться. Тобто, якщо законодавчо не буде це питання, значить, врегульовано, то самостійно справлятися із тією кількістю бажаючих там і простим способом з лопатою і з тою помпою не буде. Загалом для легалізації видобутку бурштину у Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти. Однак під час засідання круглого столу було вирішено взяти за основу саме законопроект номер 1351-1 про видобування та реалізацію бурштину. За авторства народних депутатів України Борислава Розенблата, Миколи Томенка, Павла Дзюблика, Вадима Кривенка та Андрія Павелка.